Нещодавно на Закарпатті з'явилася нова смачна туристична візитівка – торт «Іршава». Сьогодні говоримо саме про нього. Автор смаколика – іршавський кондитер Віктор Староста. Каже, що його спонукала і, власне, є автором ідеї – дружина Марія. Однак від виникнення задуму і до його реалізації пройшов не один рік. Та я кажу, треба, я зроблю, зроблю рік-два, там, оттягував. Далі кажу, я не можу просто придумати, він має народитись, якось взяти і народитись. І там щось має в руках попалась книга там, 70-го року. Там був один бісквіт, він дуже цікавий. Я взяв, модифікував сам бісквіт, трохи рецептуру змінив, то-то-то. Думаю, все, бісквіт у мене готовий. І далі поїхав, думаю, крем би треба якийсь. Такий один крем, потім другий. І так пішло цілий рік, ми пробували, експериментували. Експерименти тривали до винайдення ідеального рецепту. Тепер продукт має свій дизайн та неповторний, унікальний смак. Найбільшою і найприємнішою особливістю торта «Іршава» є повна відсутність у ньому борошна. Так-так, вам не почулося? Основа смаколика – грецькі горіхи. В 100 грамах торту – 380 кілокалорій. Наш торт – основа – то горіх. Грецький горіх, у нас тут його багато росте, і я прив'язав до нашої локації, що горіх, і все, повністю без борошна. І основа, кажу, горіхи. Шоколад. Шоколадом ми працюємо, теж робимо, виготовляємо. Ну і сам смак, він компонується. На виготовлення однієї партії йде не менше 3 днів. Наразі випускають небагато, але виробництво планують збільшувати. Так само, як і асортимент продукції. Сподіваються, попит буде, адже створювали з врахуванням туристичного потенціалу Іршави та Закарпаття загалом. У кожному місті, я думаю, має бути якась візитівка. От ми придумали тортик, щоб він був невеличким, недорогим, коли приходиш в гості, щоб було що з собою принести. Оце саме головне, що взагалі від чого я відталкувалася, коли розробляли сам тортик «Іршава». І плюс не лише на Іршаву, а на весь Іршавський район. У планах, звичайно, є ще таке, як створювати тортик «Закарпаття». Експерти з туризму кажуть, що чимало відвідувачів їдуть на Закарпаття якраз за регіональною гастрономією. І приємно, коли є що запропонувати, окрім богрича. Тим паче, що це не лише смачно, а й естетично гарно та ідеально підійде в якості сувеніру з області. Багато людей, хто приходить, туристів, гостів, вони хочуть щось покуштувати саме цієї кухні, де вони ся знаходять. Дуже багато, ми знаємо, людей, вони люблять солодкоє. Я думаю, хто любить солодкоє, а проблеми, хтось там, сахарний діабет, дієту набере. Від цього торта цього не буде. Це все є натуральні складові, натуральні продукти. Можна їсти і на ніч, і цілий зразу. Наразі автори працюють над розробкою нового пакування торту. Однак запевняють, що історична карта та історичні об'єкти зі старого, які так сподобалися покупцям, залишать. Щодо самого смаколика, всі глядачі нашого телеканалу мають змогу його також скуштувати, до того ж, безкоштовно. Іршава заснована в 1341 році, то 1341 лайк цього відео отримує цей торт в подарок. Розіграш триває у мережі Facebook на офіційній сторінці М-Студіо. Підписуйтесь і ставте вподобайки, можливо, пощастить саме вам.